За коментарями щодо нового законопроекту Кабінету міністрів, ми звернулися до начальника Мукачівського міського відділення Головного управління Державної міграційної служби України. 279, то що повів, 366 буде з першого числа. Ну, тут і написано. Хочу сказати, що з 1 липня 2019 року здійснюється вартість на оформлення паспорта, за оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон і паспорта громадянина України у вигляді ID-картки. Значить, за 20 робочих днів потрібно буде сплатити 345 гривень замість нинішніх 279 гривень. І в терміновому порядку 10 робочих днів 471 гривню, зараз 366 гривень. Це паспорт громадянина України у вигляді ID-картки. Відносно паспорта громадянина України для виїзду за кордон теж буде змінюватися вартість з 1 липня цього року. Вона обійдеться в 682 гривні. Допів 20 днів, на сьогодні 557 гривень 32 копійки. І в терміновому режимі 7 робочих днів – це 1034 гривні. В даний час людина може сплатити 810 гривень 32 копійки. Тенденція видачі паспортів залишається позитивною, не дивлячись ні на що. За 2019 рік, значить, підрозділом Мукачівського міського відділу Державної міграційної служби було прийнято на паспорт громадянина України для виїзду за кордон в даний час 4200 чоловік і паспорт громадянина України у вигляді ID-картки – це 1750 чоловік. В момент отримання безвізу значно посилилась тенденція для виготовлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Ну, на даний час вона йде в нормальному режимі, без будь-яких ускладень цього. Сама ж процедура змін не зазнала, повідомляє Іван Плескач. Тому в доступі у охочих залишається як і особисте відвідування, так і більш сучасні варіанти з інтернетом і онлайн-реєстрацією. Процедура отримання паспорта громадянина України для виїзду за кордон або паспорта громадянина України у вигляді ID-картки в нашому підрозділі є звичайна. Людина заходить безпосередньо до нас, до термінала може зареєструватися на електронну чергу, де буде вказано дата і час для здачі паспорта громадянина України, або безпосередньо може зареєструватися по інтернету. Заходить на сайт Державної міграційної служби, електронна черга, і реєструється, вносить свої дані і реєструється. І це буде їй, безпосередньо прийде людині смс-повідомлення, не буде вказано дату і час здачі паспорта громадянина України у вигляді ID-картки або паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Між тим, вже оформлені заявки, що підпадають під дату зміни цін, повторної оплати не потребують. Достатньо лише доплатити різницю, не втрачаючи при цьому своєї черги, додає Іван Плескач.